наше відділення спеціалізується на такому оптокоптері «Вампір» від фірми Skyfall. Добре себе показують як і в ураженні нашого ворога, так і в ураженні їхніх тилових позицій, втриманні їхніх штурмів, так як і їхньої броньованої техніки, тягачів, танчиків. Підшукують нам цілі протягом свого дня спостереження і вже як ми виходимо вампіром працювати в нічний, зручний для нього час. Вже на ураження цілі ми співпрацюємо з Мавіками, подають нам точні координати ворога, які ми вже пізніше уражаємо. Вампір саме більше ефективний уночі через те, що він споряджений тепловізором, який досить добре себе показує саме в роботі уночі, та як він і для ворога менш помітний. Його максимальна вантажопідйомність 15 кілограм, його ефективна вантажопідйомність до 12 кілограм. Можна його споряджати в такій вантажопідйомності як від 8, так до 12 кілометрів в дві сторони. Цього досить вистачає, щоб підвозити на самі складні точки і нашим дружнім підрозділам провізії, води, палива. Так само ми і мінуємо точки, в які тяжко зайти нашим саперам. Стримуємо і штурми нашого ворога. Викурюємо з бліндажів, яких більш точніше попасти нашим дроном, ніж це можна зробити мінометним чи артилерійським розрахунком. Вампір досить дошкуляє ворогу на нашому напрямку. Дійшло до цього, що по перехватам було виявлено, що об'явили винагороду за знищення, хто з їхніх підіб'є наш борт. Буде винагорода 50 тисяч рублів і 7 днів відпустки. Зараз цей дрон показує, як пішов прогрес у дронах. Цей борт показує його силу, вантажопідйомність, стійкість до ребу і дуже досить себе хороше показує на полі бою з нашим ворогом. Ворог дійсно боїться такої техніки. Якщо ми будемо це розвивати на сьогоднішній день, дійсно в нас буде велика перевага в тому напрямку. Перемога за нами.